Слава Україні! Непідробне щастя, галас і сльози на очах. Це відео зустрічі семикласників Великоключівського ліцею з їхнім класним керівником Романом Паламарчуком розлетілося мережею. Вчитель фізкультури та захисту вітчизни не лише словом, а й ділом бореться з окупантами з перших днів повномасштабного вторгнення. А під час кількаденної ротації насамперед прийшов до школи провідати своїх улюблених учнів. Вже давно ми його не бачили, і це була приємна зустріч, розмова з ним, і душі було добре. Він завжди був на нашій стороні, навіть якщо ми були неправі, це реально. Він нам допомагав, нас виховував, як кажуть. Бували такі моменти, що здавалося, він нас більше строгіший, ніж наші батьки. Він нам казав, що дуже приємно, що ми до нього дзвонимо, присилаємо там малюнки. Нам самим було дуже приємно, коли він приїхав і свою сумці привіз ті малюнки, які ми йому ще давніше передавали. Це так якось було відчутно, що і він нас цінує, нашу підтримку. Діти зізнаються волонтерити, збираючи теплі речі, продукти і малюнки для військових. Їх навчив Роман Іванович. Про те, як важливо боронити Україну не лише на передовій, а й у тилу, розповідав їм і під час несподіваного візиту до рідної школи. До речі, про цю зустріч хлопці і дівчата не знали. Класний керівник готував сюрприз для своїх учнів разом з іншими вчителями. Жартують, аби відзняти всі емоції цього неймовірного дня, влаштували справжню спецоперацію. Роман Паламарчук заходив до класу після спеціального сигналу. І щирої, непідробної радості і дітей, і вчителя чекати не довелося. Коли ми бачили Романа Івановича, то також ніхто не стримував емоцій, всі щиро обіймали його, і кожному було звичайно, що це дуже приємно. І, можливо, дехто і не стримував сліз. Він там зараз, на тих східних рубежах, щоб ми, діти наші, могли спокійно тут вчитися і ходити до школи без якихось тривог. Школярі зізнаються, та зустріч з класним керівником надихнула їх ще краще і наполегливіше вчитися, аби Роман Іванович на передовій міг ними пишатися. Ми дуже сумуємо за Романом Івановичем, і було б дуже приємно, щоб ми його бачили перед собою, щоб не переживали, як він там, чи він, чи з ним все добре. Дуже сумуємо за ним. Нам шкода, що його зараз немає. Ми б дуже хотіли з ним бути сильно. Але, на жаль, війна. Але він обіцяв, що нам скоро повернеться, і ми цього дуже сильно чекаємо. Діти впевнені, перемога обов'язково буде за Україною. Роман Іванович обіцяв, а він їх ніколи не обманював. Ольга Смага, Геннадій Зумнюк. Новини на Вежі.